Дубай – найбільше та найбагатше місто Арабських Еміратів. Саме тут завершився перший етап великих перегонів. Боротьба була напруженою та жорстокою. Ти зарився, жорстко! У результаті гонки з дистанції зійшла команда Ірина та Володимир, тато і донька із Харкова. Першими фінішували кияни Ігор та Василь, друзі-спортсмени. 9 команд великих перегонів продовжують боротьбу за півмільйона гривень. Вони готові до найважчих випробувань та найекзотичніших країн. Адже на них чекає увесь світ. Вирушайте до Коломбо, найбільшого мегаполісу Шрі-Ланки. Візьміть ці білети до храму Бодхірухарама, там отримайте наступний конверт. Шрі-Ланка – колишня колонія Великобританії, де ніхто не розуміє англійської, другої державної мови. Країна тисячі буд, де на кожному кроці хворі та бездомні. Держава, що постачає чай усьому світу, а місцева сім'я із 4 осіб витрачає на їжу менше $1 на добу. 9 командам великих перегонів відкриється справжня, небачена донині Шрі-Ланка. Їм доведеться прожити день життя місцевого мешканця, побачити місця, де не буває туристів, вижити в умовах страшної антисанітарії та кинути виклик смертельній небезпеці. Для 9 команд великих перегонів Будда підготував надзвичайно складні випробування. Руками. Це тут? Ні, під руками – це там. Нам треба їхати в аеропорт, Вася. Погнали, на Шрі-Ланочку тепер. Давай, давай. Читай. Пережити до Коломбо, найбільше ми до Колумбії, ю**. Візьми таксі та їдьте до храму. Погнали. Таксі! We need the terminal one. Аеропорт, термінал 1. Відвезіть нас до Бродіку Карма, але швидко, дуже швидко. Зверніть увагу, не всі команди уважно прочитали завдання. Вони повинні летіти до Коломбо і там вирушати до буддийського храму. Однак деякі вирішують, що храм розташовано тут, у Дубаї. Чи встигнуть тепер на літак неуважні учасники? Таксі, таксі, таксі! Заході! Пліз! Бодхірухарама! Ви знаєте, де це? Я знаю, де Карама, а що таке Бодхі, не знаю. Шрі-Ланка вже ніхто не бачив. Ви бачили таксі і храм. Таксі і храм. Ви не знаєте? Нам треба в аеропорт, перший термінал. Дивися, ні, нам треба до храму. Богдана, будь ласка, ти не спори зі мною. Я тобі серйозно говорю, перечитайся 5 разів про себе, подивлюся, і ти зрозумієш, що нам треба йти в аеропорт. Пліз, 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 пліз. Бізда! Та безбрій, що ти такого? Пін і все. I know, Карама. Аеропорт, пліз, аеропорт. Ні, аеропорт, пліз. Вирушайте до Коломбо. Перше завдання. Аеропорт, пліз. Аеропорт. Що нас чекає? Вирушайте до Коломбо. Візьміть таксі та їдьте до храму Бодхірухарама. Там отримаєте наступний конверт. Алрайт. Де вона знаходиться? Шрі-Ланка? Де? Де-то на югі нашої родини. Я знайшов. Yeah. От, от воно. Два квитки до Коломбо, будь ласка. Ваші паспорти. Yes. Шрі-Ланка! Я думала, де какой-то пішов. Слушай, ми з одного раю в другому. У нас колосальний отрывок лідерів. Поэтому единственное на внимание и понимание того, что мелочей не существует, мы сможем сократить разрыв и, надеюсь, победить. Все. Щасливого польоту разом з нашими туристичними партнерами Кліавіа та Tickets.ua. А в якій стороні Керама? Так нам треба в аеропорт. Аеропорт є. Аеропорт. Привіт. Валерія та Богдана.
Эй! Аэропорт. Не в аэропорт, а храм. Считай внимательно. Вы такси? Я знаю цю програму. Ми бачили у нас конверти. Куди ви їдете? Шрі-Ланка. Аеропорт. Вот он, такой добрий чоловік, підвез нас абсолютно безплатно. How much? Скільки? Безкоштовно. О, деньги! Каси. А вот значок. Hello. Тут тикет Коломбо. Два білети до Шрі-Ланки. Коломбо. Щасливого польоту разом з нашими туристичними партнерами Кей-Авіа та Тіка-Ті-Ей. Шрі-Ланка! Леша, біжим на чек-ін, у нас мало времени. Давай быстрее. П'ять годин виснажливого перельоту і команди великих перегонів нарешті в Шрі-Ланці. Їх зустрічає Коломбо – найбільше місто на острові розміром із Київську область. Учасники повинні знайти храм Бодхі-Рукарама – одну із сотні буддийських святинь у місті населенням 5 мільйонів. До храму команди мають їхати на таксі, а таксі у Шрі-Ланці дуже відрізняється від таксі, до яких звикли українці. Чи зможуть команди зорієнтуватися в ситуації швидко? Та чи всім учасникам вдасться знайти спільну англійську мову з місцевим населенням? Великі перегони в Коломбо починаються. Смотрим, нам треба таксі. Sorry, а де тут таксі? Where is taxi? Taxi where is? Бля, що ж таке? This one, where? Що є? Тут люди, вони просто, ніхто не говорить на англійському язикі, і вони всі говорять, да, говорять, yes. А подруги говорять, а куди ми їдемо? Бля, це країна сумасшедших людей, вони взагалі ніхто нічого не знає. Where is taxi? А де таксі? Таксі, будь ласка, таксі. Як вас звуть? Ханна. Чекайте на вулиці. Бодхі-Рукарама, є? Yes? Так, Коломбо 6. Там вам покажуть вашу машину. Я нічого не розумію! Розберемося! Подай мені фал. Бодхі-Рукарама. Я Анна, де моє таксі? Сер, моя машина, будь ласка. Бодхі-Рукарама. Все, у нас проблема. Я знаю, що вони зараз будуть тупити, туди привозити. Давай, може, зараз на світофорі будемо питати людей, де є. Вона не поможе, чесно. Чому не поможе? Може, підскажуть, куди? Ти задаєш людині питання, вона буде думати хвилину, щоб сказати hello. Після того вона буде думати дві хвилини. І точно не факт, що вона поняла запитання. Вона буде говорити yes. Вам таксі? Ідіть сюди. Відчиніть. Бистро! Нам потрібно до Бодхі-Рукарами. Знаєте, де це? Так, знаю. Ти думаєш, ми дорогое взяли? Я уверен, ми дуже дорогое таксі взяли. Ми заплатили в 4 рази дорожче, ніж потрібно. Хорошо, чого ми не пішли? Чому ти не сказав? Тому що з тобою безполезно розмовляти. У тебе кипиш, паніка, все. Тебе по барабану. Я, блін, обосрався, у мене паніка. Мені потрібно взяти будь-яке таксі, викинути всі гроші і їхати. Я прозрел с этой суммы. 2600 мы должны отдать за такси. Я знаю, ну что теперь делать? У нас всего 5600. Сколько коштує? 2000 рупий. Окей, поехали. Excuse me, вибачте, ви таксист? Нам потрібно до храму Бодхі-Рукарама. Хірук-карма. Будда. Ні, я не знаю, де це. Бодхі-Рукарама темпо. Що він говорить? Та откуда я знаю, на своєму булькає між собою. Мені потрібно таксі до Бодхі-Рукарами. Хірук. Окей, кам. Ходімо. How much? $35. 1000 рублей. Останавливай другі. Воу. Швидко. Немає часу. Рюкзаки є, все, Тук-туки эти, по-моему. А, это тук-тук называется? Да, тук-тук. Это водитель туда. Я думал, тук-тук-тук – это дебил. Такси. Такси вот там. Бодхі-Рукарама Temple. Thankful if you very hurry. Вот оно! Пошли. Оно! Мы первые! Знайдіть голку, скирті сіна та пришити емблему храму до святкового буддійського вбрання. Команди повинні перерити цілу скирту сіна у пошуках однієї маленької голки.
Коли вони впораються з цим складним завданням, буддийський ченець видасть їм наступне – пришити емблему храму до традиційного святкового вбрання. Суддя має право не приймати завдання, якщо емблему буде пришито не за правилами. Тож командам великих перегонів буде дуже непросто. О, маленька сама. Давай, я з цієї сторони. Лен, на листя кидай. Що це? А, ні. Коломба, храм. Одіра Карама. Одіру Карама. Карама. 5 хвилин. Ні. Там ловлять попутки. No. Саша еще кричит, все уехали, мы тут стоим как лузеры снова, давай. Там говоришь? 3000 рублей. 3000 рублей. Коломба, 2000 рублей. 3000 рублей. 2. 3. 2. 3. Окей. В общем-то, в голове крутится такая мысль. Тебя будут иметь. Go. Дивіться за мить у великих перегонах. Які жахи чекають на гравців у шрі-ланкійському сіні? Чим обернеться для Ірини та Андрія помилка місцевого таксиста? Андрюш, треба бути на це місце. Та чи не пошкодують лікарі, що не послухалися своєї інтуїції, все-таки сіли в це авто? І от це ми їдемо зі 2,5 часи, їдемо до гробаного Коломба. Вот ми взагалі ніхрена не можемо знайти. Це великі перегони. І сьогодні 9 команд підкорюють Шрі-Ланку. Тимчасові лідери перегонів Олексій та Олена шукають голку у Скіртісіна. А інші команди досі намагаються знайти спільну мову з місцевими таксистами. Коломба, 2000 рублей. 3000 рублей. 2. 3. 2. 3. Окей. Go. Виклі. Ну що, погнали? Це жестяк, реально. Не труси, не труси над сеном, труси над землей. Ну, смысл искать иголку? Все равно ее не найдешь. Надо искать что-то другое. Она может быть в каком-то пакете, она может быть в чем угодно. Надеюсь, они не настоящую иголку положили здесь. Здрасте. Дарья Ивановна, какой ты? Вы не знаете, где это? Вед, пара. Зачекайте. Що він робить? Він обзванює всіх родственників, передаває привіт. Це буддийський храм? Yes, Buddhist temple, yes! Я не знаю, де це. О, не знаєте це місце? О, май гад! Зачекайте хвилинку. Тупі, як валенки, господи, що. Такі віруючі, що не знають, куди їхати. Де їхні будди сидять і лежать. Мені здається, що буддистів так наказують. Чувак, найди. Найди її! Боже, тут червей куча. Та що мені тече? Быстро, Саша, отдай йому деньги, все. 2000? Да. Ну, быстрее ты, мать. У нее доллары смешали с этим. Она, а сколько долларов? Она уже не знает, доллар увидела. Сколько она поменяла. А мы теряем время. Пошли. Он мне отдал обратно деньги. Быстро. 5000 он дал тебе, дура, иди. 200 он мне не отдал обратно. 5000. 5000 он дал. 200 рублей. Пошли. То пика, то еда. Моє серце голодне. Тепер ти розумієш, що відчуваю я, коли їжу з тобою. Ні, ну це тільки у нас може бути. Волку. Волка якого хоч розміру? Маленького, що ли? Знайшла? Ні. Саша, я би тебе крикнула, якщо б я знайшла. Вот сено. Давай вот это. Блін. Смотри, що є, що там. Наверное, это она. Давай. Дві іглі ми знайшли. Покажи монаху. Окей. Читай. Go. Ігор та Василь знаходять голку першими. Та чи зможуть вони пришити емблему до буддийського одягу швидко і правильно? Емблему пришивайте сюди. Окей. Флаг. Які флаги? Флаги, наші флаги, по-моєму. Наші бігають. Наші бігають. Yes, я так розумію. Візьміть сіна із своєї скірди з іншими скіртами. Рюкзак кидай на. Скільки до Коломбо? Година. Шрі-Ланка. Шрі-Ланка – хороша країна.
О, а это что? Это что, корова гуляют на свалке? Саша, не дай бог, они сейчас здесь появятся, коровы, среди дороги. Понимаешь, мы станем вот здесь вот и будем им молиться. Влажность большая. А не дай бог, она ляжет вот здесь вот среди дороги. Ни один хрен нас никуда не повезет. Водирю карам. Еее! Андрюш, треба бути на це місце. Скажи, щоб він почекав. Зачекайте. Не їдьте. Будь ласка, швидше. Отак от, щоб збоку шло, смотри, як я ділаю. Ти перший раз їш взагалі в житті? Перший раз. Щоб осталась в кінці нитка, і потрібно зав'язати будь-який узілок. І зав'язати узілок з обратної сторони. Пережимай хорошо, у колесі нічого страшного. Криса! Криса там бігає! Таня, посади в ту сено, пожалуйста. Єдно, ти укололася, а ти Маруся. Надіть голку у скиті синя та пришити емблему храму до святкового буддистого вбрання. Йо-ти-палки. Сказали, що там бачили вже крицю і фікалі. Сер, почекайте, я поміняю гроші. Окей, пліз, так! Дякую. Блін, скільки тут уже всі? Ченч, пліз, ченч, на. Пожалуйста. Пліз, ченч. Це не наш водитель. Иди, замолчи, я сделаю то, что я должна сделать, ладно? Хорошо. Как так можно тупить? Я должна рассчитаться с водителем, я знаю, что это не наш. Ищи иголку в стоге сена, пожалуйста, да. Люди, видишь, ищут, ищи. Капец. Я уже перемял, и ничего мне в руку не встряло. То есть вот тут его нету. Любое нереальное задание называют иголка в стоге сена. Да, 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 точно. Найти нереально. Богдана, зжимати треба отак прям. Богдана, це що, вона смішна, зніми рукавиці. Богдана, та не роби тоді, не псу сіно, тоді я буду перебирати. Ти не відчуєш голки, викинеш обрудне сіно. Голка внизу. Богдана, отак береш, і якщо доки тобі не вткнеться в руку, ти перетикаєш. Are you crazy? Я панічно боюсь Серега, коли я прикасаюся, починаю рад пищать, я починаю задихатися, плакати. Это фобія. Уйди, я уже тут догребу этой пушкой осталось. Thank you very much. Вирушайте до поштового відділення Таунхол, придбайте там листівку та надішліть її до Києва. Команди великих перегонів відсилають листівки до Києва із кожної країни. Вони ще не усвідомлюють, що від цього завдання залежить доля майбутньої перемоги. Щоб придбати листівку та відправити її до Києва, учасники повинні показати поштареві фотографію біля синього тук-тука. На фото мають бути обидва члена команди в буддійському одязі. Поштар не прийме фотографію, якщо її буде зроблено неправильно. Тож учасники мають бути дуже уважними. Покажи, яка іголка! Вона в дерев'яний клубок. Більше, ніж моя ладонь. Більший карандаш. Так ти що? Все, нікому не говорите, хлопці, що тут. Хай іголку іщуть. Мені кажется, всім готовий поднушку подати. Всім, абсолютно всім, це спортсмени наші. У них це привичне діло. Ми стараємося всім, на самом деле, подсказати. То есть, просто человечно, как бы, щоб боротьба була нормальна. Стоят монахи, люди понимают, что мы приезжаем с Украины, что у нас все-таки нормальная депутат. И тут человек. Она же рыдала, как будто у нее кто-то умер. Лена, плачь. Я же не заканчивала театральный институт. Ну да. Но я не стриптизер. Надо просеивать. Таня, просеивать. Таня, просеиваем. Таня, просеиваем. Ну, просеивать, я просеиваю. Таня, просеиваем. В этом говне должна быть, Таня. От говна тут столько у нас. Hello. Вот синий тук-тук. Сейчас возле него щелкнемся. Вибачте. Сфотографуйте нас. Thank you. Дуже дякую. Вон стоять рікші. Да, пошли. Щоб дістатися поштового відділення Таунхол, команди великих перегонів мають подолати відстань у 35 кілометрів. На кожному кроці у Коломбо гравці ризикують своїм життям. Адже Шрі-Ланка – друга після Індії азіатська країна за смертністю на дорозі. Правил руху тут не дотримується ніхто.
такую-то точно мы нашли бы, я уже тут все перерыла. Паника, когда много людей. И когда ты слышишь, убежали, убежали. И ты все, и ты такой ту-ту-ту. Сегодня просто не наш день. Саш! Час воды попьем, голова кружится. Тихо, тихо, нашла. Бог и крыса. Боже, какая здесь. А вот девчонки-модели, они заскочили в стоге сена, нашли иголку. Сели, такое впечатление, иголку. Что они принесли из кармана, вытащили и закричали. Я нашла, это она? Да. Айбон. Ага. У нас одна иголка. Отрывай. Пап, ну что ты делаешь? Ты мне не даешь ни хрена сделать. Иди спроси, я вторую лему, я тебя попросила. Ходи, солнышко, уберись! Я уже здесь все сделала. Че ты орешь? Она все время, когда орет и истерит, она кричит: Масик, зайка, но при этом она: Зайка! Что ты делаешь? Ну ты подержи, пожалуйста! Да, если бы ты на меня так крикнул, я бы тебя отработал прямо здесь бы. Ти тут не поспішай, раз, бо нам прийдеться розрібати. Воно може бути, знаєш де, може бути під цими листями, або воткнуто десь в листях, може бути? Є! Пришить или пристегнуть? Пришить нитками. Все шили, но у нас иголки она не было. Отпала еще в сене. И мы деревянной иголкой пытались прошить в четырех местах. Нифига, Таня, она не пробивается. Далі у великих перегонах ви побачите, чому спортсменам загрожує поліція. Ходімо в поліцію. Через яку фатальну помилку Анна та Роман опиняться під загрозою вильоту. Да, я все испортила. Та чи зможуть Наталя і Тетяна закінчити завдання та продовжити перегони? За мить світ чекає на вас. Це «Великі перегони». Пошуки голки у скирті сіна закінчилися невдачею для подруг Наталі та Тетяни. Всі шили, но у нас іголки вона відпала ще в сіні. І ми дерев'яною голкою пытались прошити в чотирьох містах. Ніфіга, Таня, вона не пробивається. Чи зможуть подруги вийти з цієї критичної ситуації? Пробити просто дірку посередині. І все, да? Да. А як ми тепер її прив'яжемо? Та давай ось так ось зав'яжемо, да і все. Найти цю іголку і нічого не зробити, а? Давай так приділуємо, ми говоримо, у нас не було іголки, і показуємо. Одіваємося, все. Бухарама, храм! Бухарама! Бухарама! Аня, боди рука рама, говорите? Боди рука рама. Ей, парни, ты? Вирушайте до Коломбо. Ну, Найбільшого мегаполісу, Шрі-Ланки. І от це ми їдемо здесь, 2,5 часа, їдемо до цього гребаного Коломбо. Бот і ми взагалі ніхрена не можемо знайти. Дивись. Ага, як ленточка, так? Да? Так, як ленточка. Так, не трогай. Thank you very much. Это наверх, это для девочек, дай сюда. Все, для девочек, одевай. Я одну булавку тебе даю. Давай я тебе скалываю. Вы иголкой зашивали? Да. Иголкой? У нас не было иголки. У нас не было иголки. Иди сюда! Вы неправильно вдягли. Ну зачем ты вот это навязал, два узла, господи. А, вот это не надо, да? Давай, снимай, да. Ваша наступная подсказка. Yes. Thank you. Андрюшка, нашла! Молодчинка! Ой. Молодец, молодец! Вы зачекайте! Рюкзак, бери вон рюкзак! Please, wait! Downhall post office. Пошли, побежали, побежали, там мыть есть. Побежали. Смотри, Таня, иголка. А у нас не было, у нас сломалось, и все, иголки не было. Мы на соседней циновке увидели иголку, нитка у нас была. Вдели нитку и пришили по правилам эту эмблему. И на узел, Наташенька. Он скажет, идите в задницу. Просто, может, ее здесь нету, потому что, ну, мы перебрали на свет, вот, на россыпь, все, блин, всю кучу, блин, 4 раза. Мы что, разворачиваемся? Если мы приедем в храм последними, мы тебе не заплатим, чтобы ты понимал это. Understand me? Невже Олександр гадає, що місцевий таксист справді його зрозумів? Зараз учасники великих перегонів не думають про те, який злий жарт може зіграти з ними невміння знайти з місцевими спільної мови.
Стоп. Синамон. Пошта Синамон Гарден. Таунхолл. 200 рупій. Дивіться, це камера. Ми вас знімемо, і вас знатиме весь світ. Це всесвітньо відоме шоу. Ви будете зіркою. 200. Домовились? Добре. Правильно, ми закінчили. Ваша підказка. Дякую. Моє таксі? Поїхали. У тебе грошей нету! Подожди. Таунхаус пост офіс. Скільки? 2700. Немає грошей. Ти взагалі довго будеш тут ще стояти? Ні! Поштове відділення. Ребята, візьміть нас з собою. На пополам розсчитаємося за машину. Дуже мало грошей за таксі. Так як хочете. Поїхали. Та не нервничай так. Я не нервничаю. Так що ти зараз робиш? Я злюсь вообще тупо жорстко. А. Ну так розслабся, ми ж кайфуємо. Я з тобою не можу кайфувати. Да. Тільки не з тобою. Тобі реально треба бути чуть простіше. Ну серйозно. Він, ну, для тебе старається, все нормально робить. Що не знаю, куди їхати. Ось я так не знаю, куди їхати. Він не знає. Ми йдемо в другу машину. Андрюша, сюди, перепригивай. Я не сіли в ту машину, в яку Рома мені говорив, поїхали, платимо 2000. Да, я не вийшов, я так, я создала ситуацію, в якій как бы, он знайшов машину, а я отказалась, и люди уехали. Нормальная это была цена, две штуки. Это, за 100 рублей поели. Ноги тебе целовать или что? Да, я все испортила, я все, да, не так делала. Да уговорись, пофигу. Пятое, шестые. Просто кайфуем, просто наслаждаемся. Ты не можешь или не хочешь? Че ты орешь на меня? Я сказала, я виновата, извини. Ваша підказка. Дякуємо дуже. Рушайте до поштового відділення. А у нас, виходить, ти її знайшов з тої сторони, з яку ти вже розгреб. Папа, это да ты крутой. Ну я все, я жмакал. Да не, ну это твой прокол был. Да ну ладно, ты круче всех, да, получился у нас? Я провтыкал. Не, круче всех это спортсмены получились, они первые сделали. Знайти голку першими ще не означає перемогти. Підступ чекає на наших учасників на кожному кроці. На Шрі-Ланці не варто розслаблятися. Ми договорились з ним на 200. Реально на 200 договорились, він должен у нас був вести від першої локації до второї. Це, грубо говоря, 35 км. Ми їдем, і тут на якомусь времени він вспоминає, що у нього 2000. Такий тумблер тут у нього загорелся, такий. И он видит своих друзей. Подъезжаем куда-то, он выходит, там их человек 8 стоит. Они такие говорят, 2000. Він сказав, 200. Це є на нашій камері. Ходімо в поліцію. Я не піду в поліцію. Ми дамо йому 200 рупій і підемо. Бувайте. Все, пошли, если мы не там, money. Окей? Окей. Excuse me. Is it храм Боди Рукарама? Yes. Yes. Тапочки снимай. We... Храм Боди Рукарама. Do you know? Харама. Where is this храм? In this place we must вот туда. Тест. Время теряем. Нас должны были ждать. Пойдем. Боди пойдем Рукарама отсюда. Окей. Давай отбежим, может. Где пост? Где мы ищем пост? А тут, да? Тут они бегали. Они не бегали далеко. Пошта вот тут, поруч. Дякую. Тут нікого нет. Це тут дуже гарно. Можна віддати вам одяг? Снімай, да? Ми в заданні прочитали, що ми повинні залишити одежду. Вони кивали в ответ. Не согласні нам допомогти, а що робити, вони не знають. Можна купити у вас листівку? Ні. Дивіться після короткої перерви. Чим закінчиться для спортсменів поїздка на місцевому автобусі? Я думав, Шрі-Ланка – це круто. Це просто жесть.
Що приховують від лікарів буддійські ченці? Настоятелі буддійського храму не можуть врати. Та яка нездоланна перешкода чекає на Анну та Романа? Поздравляю. В Київ, пожалуйста. За кілька хвилин ви знову у перегонах. Великі перегони тривають. Сьогодні на міцність наших гравців випробовує Шрі-Ланка. Дві команди вже збилися з маршруту і безнадійно заблукали у нетрях Коломбо. Чи зуміють вони знайти дорогу? Мы в задании прочитали, что мы должны оставить одежду. Они кивали в ответ. Не согласны нам помочь, но что делать они не знают. Можно купить у вас листівку? Ні. Друже, сфотографуй нас. Ходімо з нами. Ти крутий, просто супер. Так, ти не знаєш жодної адреси, але можеш дуже швидко все знайти. Оплати буддійське вбрання в спеціалізований кошик перед почтовим відділом. Давай, кладемо перед почтовим відділенням. Ось так, правильно? Де купити листівку? Ми не знаємо. Таня, я нічого не розумію. Вдруг це не та почта. Спроси, ми правильно прийшли чи ні? Навіщо ви дали нам оце? Це не те місце? Ні. Готель? Це готель? Треба було їхати куди-то. І ми повинні біжати в цих. До кінця, Наташа, в готель. Ну що ти? Ну біжимо. Заворачувайся. Тетяна та Наталія нарешті збагнули, що прийшли не до того поштового відділення. Чи встигнуть вони тепер відіграти згаяний час? Єдиний храм в цьому місті – храм Будді-Рухарама. Різні здання на цій території. Тому ми повинні шукати в храмі. І не уточнено, де. Просто ми уходимо відсюди і... Девочки, как вы ее нашли, а? Вот она. Да ну как вот ее копьё. Можно найти? Ну, как мы её нашли? Копьё, её невозможно здесь пропустить четвертый раз. Ребята, найдете. Теперь ехать такси, да? Да. Майже всі команди вирушили на наступне завдання, а Олена та Олексій досі шукають голку. Дарма, що до храму вони приїхали першими. Вчора пісок во рту, в зубах, в ушах, сьогодні солома з червями. Ти розумієш, я можу все зрозуміти, машини, там, коробки і так далі, але тут очевидна річ. Да. Якщо хтось може знайти цю палку, а я не можу, очевидно, що я запорутий. Поштове відділення Таунхол. Це в Коломбо. А можна туди доїхати на автобусі? Посадіть нас в автобус, будь ласка. Ігор та Василь вирішують їхати місцевим транспортом. Вони ще не розуміють, що таке автобус на Шрі-Ланці. Пошли. Давай, если не нашли, то же может у нас тоже получится. Давай, она большая, ее нельзя пропустить. Вот так вот, двумя руками сразу, смотри. Вот так, чик-чик-чик-чик-чик, смотри. Ну что ты делаешь? Что? Вот так, да. Как погон. Так я ж так и делаю вообще-то. Лікарі Володимир та Олександр продовжують мандрувати храмами Коломбо. Здається, місцеві звикли до гостей і вже нічому не дивуються. Нас там не ждуть, не треба заходити. Василь, ну должен быть конверт. Саша, я не знаю, в чем они могут быть, эти конверты. Я не знаю, в чем задание. Но я могу, не нарушая традиции буддийского храма. Так, в Будде задом поворачиваться нельзя, да? Но, видите, я помню. Саша, ты что? Я пытался уйти с храма. Ищет. По храму я бегал только, только удовлетворить твое желание, да. Все-таки заглянуть во все ниши. У Коломбо один храм Будді-Рухарама? Так. Yes. Лише один. Лише один. Yes, one. Thank you. Дякую. Василь, Саша, это единственный храм. Настоятели буддийского храма не могут врать. Они не врут, мы их просто неправильно понимаем. На, пожалуйста, сейчас задание. Пошли. Найди адекватное решение для этого вопроса. Если я начну спорить на самом начальном этапе, я не знаю, что будет потом. Человек решает сам, взрослый человек. Это тоже наша куча. Не-не-не, он тебя сейчас засудит.
Не, вот это наша куча, вот. Вот до сих пор это наша куча, вот. Когда я уже стою, и уже меня все бесит, и уже я понимаю, что там уже 10 раз везде была. Надо ну хорошо, я отделю этот сток сейчас, и я еще раз пройду свою кучу. И я беру вот такое движение копытом, шмяк. Знаете, как чудо. Это нереально. Охренеть, блин. Разрывайся. Это нереально. Было с краю, где мы начинали делать. Поддели. Не быстрее время. Лево, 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 лево. Тут же наоборот. Поштове відділення «Таунхол». Саме сюди мчать команди великих перегонів. Суворий суддя Поштар вже зачекався на них. Валерія, так не можна! Так не можна. Чекай, wait. А де вхід? Enter. Богдана, пішли! Ось фото. Yes. Київ, Україн. Дуже дякую. Гостро, брудно. На цьому етапі перегонів команди повинні вибрати одне завдання з двох. Під назвою «Гостро» на гравців чекає 50 кілограмів перцю чілі. Команди мають дістатися ринку Колупітія та завантажити півцентнера гострого перцю у два мішки. А потім приготувати порцію чілі-пасти у традиційний ланкійський спосіб. Перетерти ланкійські чілі на спеціальну пасту без навичок майже неможливо. Очі пече, носі свербить. Нашим гравцям буде дуже важко. На тих учасників, що оберуть завдання брудно, чекає шрі-ланкійська пральня та півсотні дуже брудних одежин. Цей одяг носили місцеві жителі, а потім здали його до пральні. Тепер команди повинні випрати речі за місцевою традицією. Принцип прання простий. Береш брудну річ, натираєш її милом і щосили б'єш об камінь. І так, поки вона не стане чистою. Якщо суддю влаштує якість прання, наступне завдання команди отримують, коли вивісять речі сушитися. Це буде у нас гостро, це брудно. Ти прикалиш. Брудно. Thank you. Не буду. Чао. Богдан, давай бігти трошки, ти ж взагалі розслабилась. Нам сьогодні головне перед останніми прийти. Все? Що ні, там? Хорошо прийшли. Ти що, вишивати зібралась тут? Я просто в це вже не вірила. А ти жди. Thank you. Thank you. Ага, скільки? Сім? Давай швидше, твою садись машину, жадюга! Є. Йдемо фотографію рішимо. Фотографію зробимо. Все, готово. Блин, так а что задание? Дай задание. Почтальон тебе не говорит, почему она не подходит. Думай сам. Поки батько і син сперечаються, яким має бути правильне фото, спортсмени Ігор та Василь продовжують насолоджуватися місцевим автобусом. Мы, кстати, когда ехали, вспоминали фильм «Миллионер из трущоб». Когда говорит, хочешь, ты хочешь Индию? Вот, получить свою настоящую Индию. Я думал, Шри-Ланка – это круто. Это просто жесть. Что за запах? Фу, блин. Может, попьешь водички, реально? Трошки. Мене всю дорогу тошніло, укачувало. Я сиділа отак от, ні, думала, що зараз вже все, буде біда. А фотоапарат є? Не знаю. Поздравляю. В Київ, пожалуйста. Замить у великих перегонах. Як команди відчують себе у шкурі найбідніших шрі-ланкійців? Чи зможе львівська красуня побороти страх та огиду перед місцевою пральнею? Боже, я не залізу туди, я не можу. Богдана, муха, залазь. Чому життя Олени та Олексія опиниться під загрозою? Оце це движення, який це кошмар. Це великі перегони у Шрі-Ланці. Анна та Роман загубили фотоапарат, а без нього команда не може виконати завдання. Чи зуміє подружжя акторів знайти вихід зі складної ситуації? Фотоапарат є.
поздравляю. В Киев, пожалуйста. Может, мы попросим у кого-то какую-то другую команду, сфотографируемся на их фотоаппарат. Я думаю об этом сейчас. То туда возвращаться было вообще нереально. Я не знаю, куда он делся. Я не знаю, где он был. Синий тук-тук. Синий тук-тук. У вас есть телефон? Будь ласка, фото. You and me. Окей? Yes? Нет пам'яті, нет пам'яті. Сделай что-нибудь. Батько і син роблять уже другу фотографію. Та чи зрозуміли вони свою помилку? Блін, ти навіть фотоапаратом пользуєшся. Просто не могу понять, а что же еще рядом, в нем есть, на него залезть? Мы где-то пропустили момент в первом задании, что надо до конца в одежде быть. Да. Фото. Вы фото, вы телефон. Где? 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 Дві хвилини, будь ласка. Please, please, please. You ask photo. Ви фото? I have you. Я вам гроші. Все, ну йдемо, він не йде. Тоді понеси його на руках, йдемо, йдемо. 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 Yes, yes. Yes. Що далі? Фото, фото, please, фото. Фото потеряли, please. Yes. Thank you. Опа. Гостре завдання на вибір. Або брудно. Брудно. Прямуйте до пральні ПВТ та виберіть підготовлений для прання одяг. У традиційний місцевий спосіб своє наступне завдання ви отримаєте після того, як вивісите речі сушитися. Все, пойдемо, сонечка. Дорогою сфотографуйтесь поруч з синім тук-туком. Синій тук-тук стояв. Титулы 20, Таня. Ну я серю, Наташенька, читай, читай. У меня во рту все пересохло, говорить не могла. Да? А как у меня на Сахаре пересохло. Чуть ли не парализовала морду. О, сколько едет тук-туков, все зеленые. Собаки. Синий! Синий тук-тук! Есть! Добрый день. Мы маємо показати вам фото, так? Так. Два конверти, Ірчик. Брудно і гостро. Вибираємо? Гостро. Вирушайте на ринок Колупітія. Наберіть у мішки по 25 кг перцю чилі кожен. Перенесіть його на місце приготування чилі пасти. Зробіть із перцю 300 грамів чилі пасти, щоб отримати наступне завдання. Боді Рухарама. Вейс. Вейс. Храм. Боді Рухарама. А. Храм. Боді Рухарама. Номера нема? Номера нема. Номерно. И адреса нема? Адресно. И адреса нема. Саша, мне кажется, что мы должны возвратиться в аэропорт и взять там нормального таксиста. Не вот этого вот частника, которого мы взяли и потеряли на нем 3 часа времени вместо 5 минут. Мы сейчас, в общем-то, по большому счету можем выйти из игры. Бачите, а скільки? Заткнись, how much? Їдем уже, how much? Замовчи, я хочу поговорити. Ти даш, сколько даш? Не дам. Ти пойдеш. Не дам. Я считаю, что это правильное решение ехать городским транспортом, а не на каком-то такси. Мы не знаем, что нас ждет дальше. Там, возможно, будет отправляйтесь на такси задание и все. А у нас потом уже не будет бабок. Я разговариваю с человеком, не мешай мне. Значит, слушай меня внимательно. Я не хочу тебя слушать. Я сейчас закрою рот. Я буду молчать, и с этой минуты ты будешь сама ходить, а я буду хвостиком за тобой, и решение будешь принимать сама. Я тебя не слышала, мне похрен. Таня, бежим. Искать поштара. Добрый день. Дивіться, багато фото. Ні? Дорогу сфотографуйтеся поруч з синім тук-туком. Обі йдемо сфотографуватися. А як ми обі? Попросимо кого-то сфотографувати. Учасники великих перегонів перетворили Коломбо на справжню гоночну трасу. Адже кожна секунда на вагу золота. Конкуренти дишуть затилок. Чіські? Так все називають. Ну, мені так кажуть, так, як так все називають, це ми тільки услышали від кого-то. А вони так і на камеру нас називають? Так і на камеру? Собаки. Собаки? Вода не так же і погано. Серйозно? Швидше, ми виїхали на 15 хвилин раніше.
Жоден турист ніколи не наважиться зайти на ринок Кулупітія. Поруч із прилавками з екзотичними фруктами шастають щури. Продавці не дотримуються навіть елементарних санітарних норм. Кожним фруктом на цьому ринку можна отруїтися на смерть. Скуповуватися сюди приходять лише місцеві. Першими європейцями, які побувають на ринку Кулупітія, стануть учасники великих перегонів. Окей. Ірка, нам далі. Нам потрібно два мішки. Було сіно вже перед цим. Тепер знову перець, який в очі йде, починає роз'їдати просто лице, що ти перебираєш. Сам перець дуже легкий по собі, тобі потрібно набити реально мішки. Мішок вже повний, а ще 25 кілограм немає. Май бізнес. Ще, Андрюха. А? Ще. Тоже на одежде должны сфотографироваться, Таня! С тобой рядышком с тук-туком. Yes? Yes! Вот кошек, вот! Пишем, мы же там писали на открыт. Дуже дякую. Very much. Я хочу купить листа. Yes, of course! Гостро. Слушай, мы с соломинами сегодня копались. Брудно. И в говне копались, крысы были. Гостро-брудно. Что выбираем? Таня, я не знаю. Давай, может, говно возьмем? Говно. Гостро. Выбираем гостро. Пральня Полвате для Шрі-Ланки не дивина. Таких пралень із півсотні лише в самому Коломбо. Сюди приносять свої речі найбідніші жителі міста, ті, у кого вдома немає навіть води. Можна тільки здогадуватися, скільки мікробів ховається у бетонних ваннах, в які нашим учасникам доведеться залізти. Ми повинні це випрати? Це наше? Де нам стирати, люди, поскажіть? А, треба залазити туди, твою маму? Та залізь, мені все одно. Мені потрібно, щоб нам дали завдання. Вона така ж має залазити в ванну, ти так сильно не думаєш, ти перекантуєшся. Боже, я не залізу туди, я не можу. Богдана, муха, залазь. Топчем ногами, поверся при цьому ногами руками. Давай, Богдана, давай, ми відстаємо. Мені дуже шкода, з одної сторони, це населення, а з іншої. А чого шкода, якщо це робить мужчина? А, його треба весь сюди викинути спочатку, єс. Ей, фугадась! Я собі представляв, коли ми їхали. Будет большая стиральная машина, надо натолкать туда вещей, выбрать кнопочку программы, хлопок там, еще что-то, лен, то есть, чтобы это рассортировать. Да. Посидел вот так вот, подождал, все, готово. Приезжаем, а там пипец. Ё-моё, он реально грязный. До того, як сісти в місцевий автобус, Ігор та Василь йшли першими. У дорозі спортсмени згаяли 2 години. І перемістилися на 7-е місце. Правильно. Дякую. Ну, завдання на вибір. Брудно чи гостро? Возьмемо остро? Да. Окей. Okay. Паста стейшн. Тут готувати пасту. Андрюш! Надо ж тут обирати. Вибирай станцію, любую. Та хто ж такі бруднуля? Банана! Браве! Вийди, возьми! Вийди, возьми вот эту миску, пожалуйста! Миску, вийди! Пожалуйста, сейчас уйдет! Солнышко! Ищи щетку! Ты щетку только что туда уронил! Я не знаю, здесь ее нету, ищи щетку! У меня папа, думаю, так страдает, что мама там на него бывает изредка. А он спокойный. А оказывается, еще есть люди поспокойнее, чем мой папа. Это просто как-то... Он вообще, да, то есть она орет, а он выпить, стирать это. Да, ну, да. Хорошо, да. Закидывай, топчись по нему ногами! Вот это все? Да, вот это, чтобы грязь... Все, да? Нет, я сказала тебе, давай попробуем. Оно все грязное, оно все чуть-чуть отмокнет. Мы дома отмачиваем, да, если что? Вот так вот. Наша. Все наше, все накидывай, все накидывай. Я вспомнила, как я когда-то вот так вот все стирала. Да, вот. И стерла. Стерла ручки. Я буду стирать юбочку. Ірчик, працюємо. Ти ж на кухні вмієш вимачувати, давай.
Як ти так його переможеш? Я не розумію. Правила не соблюдает вообще никто. Я говорю, а у вас есть в стране правила дорожного движения? Говорит, есть, но их никто не соблюдает. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, экстрим просто! Куда, Наташа? Это, берем. А де ринок Лупітія? Де Чилі? На горі? А вот бежит. А где мешки? Вот мешки. Здесь 25 не может вообще никак. Он же легкий, да? Да. Ох, как же гостро, а? I like chili. Тебе краще. Ну, чоловіки краще повариш, да? Світові. У него при молочпасту получилось гораздо и больше, эффективнее. Я там что-то смотрю, что ему симпатизировала та женщина, которая делала мастер-класс. Лизаки? Ну, вона дуже дивно на мене дивилась, отак от реально боком сиділа. Симпатизировала. Але ти в мене краще. Ти в мене супер-жінка. Скільки? Окей. Привет. Дякую, це був чудовий досвід. Ми багато чого навчилися. Вершайте до старого маєтка Донегал та візьміть наступний конверт. Конверт із наступним завданням чекає на команди у кошику під зміїним кублом. Один з учасників має причарувати кобр грою на сопілці, інший – дістати конверт з-під смертельно небезпечних змій. Біжим. У мене губи пікуть, я почувала губи. А у мене все нормально, я мужик, розумієш? Дивіться за кілька хвилин у великих перегонах. Чи зуміють Ірина та Андрій кинути виклик смертельній небезпеці? До чого призведе суперечка між лікарями та місцевими таксистами? Ви мені не заплатили. Де мої гроші? Що завадить спортсменам приготувати пасту з пекучого перцю чілі? Як ви це робите, б***? Великі перегони тривають. Щоб впоратися із наступним завданням, нашим командам доведеться ризикувати власним життям. На них чекає кубло смертельно небезпечних змій. Однак гравці про це ще не здогадуються. Біжим. У мене губи пікуть, я почувала губи. А у мене все нормально, я мужик, розумієш? Лена, у тебе кілограм 18. У мене вже не поміщається! Потому что говорит, садись, прыгай. Да, я один раз присела. Утолочка, потому что мешки небольшие. Один раз присела, а потом вообще как коня оседлала в этом мешке. А ну. О, пошли, да. Пошли. Это так легко сказать. Сколько грошей в аэропорт? 3000. Там я вообще не буду ему платить. Поехали. Поехали, прыгай. Как ты не будешь ему платить, если... Поехали. Сколько дадим, столько дадим. Тут нету такси. Тут фишки даже нет такси. Садись, поехали, договоримся. Окей. Вы мне не заплатили. Где мои гроши? У нас с ним конкретно был договор. Единственное то, что бы его могло спасти, ну в плане я бы расплатился, если бы это оказался тот храм. Да, а так уже все. То есть этот человек ну, не годится для этих. То есть он не должен возить людей. А ви знаєте, де храм Бодірухарама? Бодірухарама. Це буддийський храм? Буддист? Так. Yes. Так, я знаю. Ми дали фору. Всем девчонкам, пацанам, которые уже вот пошли сушить белье, мы разделись и постирали свое белье. Мы договаривались шутить и куражиться, и получать от своего удовольствия. Where is chili paper? А, вот мешки, что ж мы тупим, Вась? Ты, ё-моё! Погнали собирать, Васюта.
Погнал, давай, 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 держи его. Стоп. Давай, подержи, давай. Погнал дальше. Получается нормально. Тяжело просто. Пиндос. Убивают куриц, мама! Мы перец терли, летают эти перья, режу, слышу, что кричат топорики, и оно тут же висит, все это стекает. Это, конечно, просто кошмар какой-то. Животный морг. По-другому никак нельзя. Еще ложечку. Паста, чили паста. Да? Погнали. I'm so sorry, chili paper. Who wants chili paper? Прямо туда, в конец сам. Оу! It's one for you. Как вы это делаете? Как эта женщина может сделать? Пальцы гулять. Вони не просто вішалися так, так нас, так, там щіпочками. Тобто це є провід, який зв'язаний між собою, так на перехрест. Жгут. Жгут. Ти маєш оці проміжки от роз'єднати кусок і кусочок тканини засунути. А де прищепки? Прищепки! Блін, тут от зубами гризєте, прошу, давай ти будеш відкривати, я буду вставати. Не кидай в болото, Богдан. Ти допрала сама. Богдана! Перші. О май гад! Після укусу кобри людина починає задихатися і через 10 хвилин помирає. Тож за виконанням завдання уважно стежать приборкувачі змій, щоб у разі нещасного випадку надати учасникам невідкладну допомогу. I love you, Шри-Ланка! Покажи, пожалуйста, фотографію. Yes. Дякую. Дуже дякую. Брудно, гостро. Брудно. Брудно. Надо было видеть, когда ты стираешь, это все полощешь, и тебе в рот летят брызги. Я сразу вспомнила яблочко в аэропорту, которое я боялась съесть, потому что оно не помытое. Господи! Дезинфекция вот здесь вот настоящая. Поднимаем. Поднимай. Добре. Все добре. Бери давай на мать. Спасибо. Тільки. Понеслось. Рушайте до старого маєтка до Негал. Та візьміть наступний конверт. Якщо вам знадобиться медична допомога, повідомте про це негайно. Йдем. Стоп. Этот водитель тук-тука оказался более сообразительным малым. Он нас отвез туда. Найдіть голку, скирте сіна та пришийте емблему храму до святкового буддийського вбрання. Саша, какую скирту ты выбираешь? А это что, не скирта, это перерита вже. А, то перерита. Внимание! Вон еще одна не перерита. Ну и хрен на ту не перериту, завжди есть одна не перерита и все інші перериты, блин. Саша, голка, это голка, она может скреплять все, что угодно, даже листья этой пальмы. Нехрен разрывать все сразу. Листья складывай в кучу. Делаем площадку для этой всей фигни. Это будет нечто, что нам позволит, возможно, сделать что-то типа сита. Что происходит? Да ну, Василич, это что-то... Из ряда вон... Чтобы в руки не загнать. Да хрен на руку. В руку загонишь, значит, нашли. Окей, Ир, давай эту штуку на.
щоб вони тебе бачили. Зверху. За мить у великих перегонах ви побачите, до яких хитрощів вдадуться спортсмени, щоб швидше впоратися із завданням. Вийдете за мене? No. І чи зуміють Андрій та Ірина приборкати коберт? Це «Великі перегони». Андрій та Ірина стали заручниками власного страху. Чи зуміє пара витягти конверт з-під кубла смертельно небезпечних кобер? Окей, Ір, давай цю штуку, на. Щоб вони тебе бачили. Зверху. Завдання для одного. Давай я. Це завдання для уважного. Це завдання виконує тільки один учасник команди. Він повинен прокрутити колесо та запам'ятати маску, а потім знайти людину в такій самій масці серед карнавалу та привести до судді. Серед цих масок є демони різних хвороб – сліпоти, паралічу і так далі. Гвинтійці вірять, що кожна хвороба – це демон, який оцелився в людині. Щоб відігнати демонів від своєї родини, раз на рік місцеві жителі вдягають маски та виходять на карнавал. У гравця є три спроби, щоб знайти потрібну маску в натовпі. Після третьої невдалої спроби учасник повинен прокрутити колесо знову та обрати іншу маску. Якщо і цього разу йому не вдасться знайти маску з трьох спроб, команда отримає штрафний час на фініші – 4 години. Легше? Валерія, взагалі, як це всі. Богдана, давай. Три п'ятна. Давай ти тоді теж. Давай, разом, ми тільки разом, я одна не зможу. Ми закінчили, будь ласка. Дякую. Дякую, мій френд. Вирушайте до сторону маєтку до Нагіл та візьміть наступний конверт. Пішли, Валерія. Це жістяк. А ти облежи руки. Я кожне утро просипаюся і роблю по 20 кілограм такої пасти. Пастамен просто. Я більше ніколи не буду їсти кетчуп, тому що я побачив, як його роблять. Печет все, мы руки вообще заряды. А что такие стоят, еще собрались эти хабибасы, которые там говорят. Все, говорит, это нормально, ребята, да, я проснулся, натер. Почистил зубы, потер. Позавтракал, потер. Я говорю, приедешь к нам в Украину, я салом накормлю. Нормальна консистенція? No! Ні, ненормальна. No! Сколько? Why, no! 200, ну то все, давай. Что за фигня вообще? Все, давай. Yes! Кстати. Вирішайте до старого маєтка, до Нігал, та візьміть наступний конверт. Let's go! Hello, sir. I won. Go! Ходімо зі мною. Слюня круті, вставляй. Перший принцип вставляння іголки в нітку. Або нітки в іголку. Буддісти люблять симетрію. Шей посередині кармана. Смотри, вертикаль кармана. І вертикаль твоєї емблеми повинні совпасти. Я так думаю. И где-то она должна быть посередине, между рукавом и швом твоей вот этой вот штуки. Ты что-то на такого она рассказывала, что ничего не понял. You want to be my... Выйдете за меня? No. It's good. Все добре? It's good, yeah. No, it's good, it's good. No, та воно ж добре. No.
Все, в жены тебя точно не возьму. Не надо мне такая жена. Дуже дякую. Вирушайте до старого маєтка Донегал та візьміть наступний конверт. Якщо вам знадобиться медична допомога, повідомте про це негайно. Прийдеться вбивати кого-то. Берем за нами. А, just a moment. Where is Donegal? Ви знаєте, де Донегал? Where is it? Де це? It's far from here. Це далеко звідси. Where is Donegal? Where is Donegal? Who speak English? Хто говорить англійською? People! Люди! Goodbye! Ось ваша наступна підказка. Вирушайте до поштового відділення Town Hall. Всі баби тут баби з мужиками. Ми ж її липали, не Совєтський Союз. Все саме. А, зажимати треба. Ну, розшляти ще до нього. Ти йому скажи, що в такій грязній воді чисті речі не можуть бути. Сама би носила. Супер! О! Давай. It's Chanel. Окей. Okay. Very nice. Oh my god. Вирушайте до старого маєтка Донегал. Та візьміть наступний конверт. Іграй. А як іграти? Просто дуй. Сегодня выполняешь ты! Ты! Окей, я. Да не флаги! Флаги, флаги, флаги! Мама і дочка Алла та Саша нарешті приїздять до пральні. На них чекає кошик найбруднішого одягу на Шрі-Ланці. Вибрасуємо спочатку. Блін, о, блін, ми до утра не справимося. Да ладно, спокійно. Своего соперника, давай! А, давай! Ну не меня же! Пошли, пошли, пошли. Это сюда. Мы должны играть. Вась, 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 это жестяк! Это кобра, это жесть! Стой, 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 стой! Вась, играй, играй, играй! Я тебе говорю, Вася, я так не очковал с первого класса, наверное. Oh, yeah! I do it! Та-та-та-та-та-та-та! Завдання для одного. Камінь-ножниці. Давай, давай, давай. Раз, два, три. Я исполняю задание, получается. Читай. Це задання для уважного. Так, смотри, hello, колесо. Hello, man. I won. Один, два, три, чотири, пішов. Please go with me, please go with me, please. Is it right, це правильно, judge? Маска? Ні. No. Ні. No. No. За кілька хвилин у великих перегонах. Чому Олена та Олексій опиняться на межі вильоту? Ви вичерпали свої спроби. Через що лікарі влаштують сварку посеред ринку? Ти, а ти, блін, бігаєш туди-сюди, як сучка, блін, угорєла. Ви дивитеся великі перегони. Фінал уже близько. І зараз кожна помилка може стати вирішальною. Один, два, три, чотири, пішов. Please. Це правильно, маска? Ні. No. Ні. No. Меня ж не убей, що ти делаєш.
Я такой ведом крутой, мокрая попка, все как положено. Да? А главное, все смотрят, так это интересно. 44 года на мою попку, если кто-то смотрит, это очень хорошо, Саша. Если бы мне кто-нибудь сказал, что я 44 года буду белье стирать, все равно так. Тихо, мы постирали, не жалко. Давай быстро, темп прибавляй. Что, грязно? Да. Мы же черные, блин, она темная, она не видно было. Фото. Сфотографуйте нас, будь ласка. Ну тук-тук. Он говорит нет. Почему? Почему? Мы не можем понять почему. Этот тук-тук должен быть абсолютно голубым. Вау. Фото. Фото. Ван фото. Чтоб тук-тук виден был. Тук-тук, да, вот. Саша. А может, мы должны сфотографироваться в буддийском одежде? Фото вязать, а? Yes. Thank you very much. Задание на выбор. Остро или грязно? Выбирай. Остро. Да. Хорошо, доверюсь твоей интуиции. Наташа, ты что-то увидела, да? Вот, я вижу, Танечка. Вибачте, Дікманс Роуд 12. Де це? Don't know. Ви не знаєте? Yellow. It's yellow. Жовтий? Green. Зелений. This? Вони ні хі свій город не знають, Таня. Як так може жити? Грай. Я її за шею взяти. Ближе. Уйди, хорошая. Уйди. Играй. Вот она, дивись. Незамітно, конечно, дивись. За твою в дивизию. Тихо, хорошая. Тихо, кричи, зайчик. Что зараз будет за задание выполнено? Глянь, ты представляешь, как же его схватить. Ужас. Какие жестяк. Давного. Давай мне, давай, я буду исполнять. Все, я исполняю. Я следующий раз, пожалуйста. Держи, я исполняю. Це завдання для уважного. Котя, 1, 2, 3, іди. Go. Ні. Крутіть колесо знову. Ви вичерпали свої спроби. 1, 2, 3, іди. Правильно? Yes. Так. Андрюха. Молодцінка, молодцінка. Вирушати на фініш до центру медитації Сіма Малака. Центр медитації Сіма Малака. Саме тут завершиться другий етап великих перегонів. Команди поспішають сюди щодуху, адже для однієї з них цей етап може стати останнім. Нам надають мішки. Шукайте. Спочатку наберіть перець, а потім приходьте. Що це значить? Після чого-то проблема була знайти, де набирати этот перець.
Давай подумаем о своих действиях. Надо у кого-то спросить. Я понимаю, ты, а ты, блин, бегаешь туда-сюда, как сучка, блин, угорелая. Поэтому давай спокойно. Или ты ходишь, или я ору. А здесь, когда ты просто обезвожен, горло болит, мозги отъезжают, и уже, ну, просто набегали часов 6, как бы, да. Саша, не спеши, я здесь, куда ты идешь? Уже не та реакция, не та, это самое, внимание не то, уже рассеянность большая была. Значит так, надо у кого-то спросить вообще, кто, где, куда, как и чего. Саша, давай сейчас выскочим на второй этаж. Хорошо, и посмотрим, давай. Там мешки. Давай. Возможно, они там есть. Давай. Стрелки. Васильич, перец на горі. Вот, и все. Сичуан. Оцей? No. Ні. Рішайте на фініш до центру медитації Сіма Малака. Малака медіцентр, побавтесь. Адже команда, що прийде останні, може залишитися. Перегодні вже сьогодні. Погнали. Погнали, погнали. Погнали. А ти. Ти кручий, ти всіх. Я беру, да? А, на, поймайте її, да? Ти давай дуй. О май гад. Ні, не голос, не голос. Не голос. Да ладно тебе. Дай здесь это. Бери, Богдан, дві хвилини є. Иди сюда. А эту куда? Эту не надо было? Слушай. Ее не надо было ловить, конверт достать надо. Я его могу змей повытягивать. Да иди отсюда, слушай. Иди пой здесь. Она не может этого десятка. Бери, просто бери. Швидко, да? Да. Просто швидко взял и пошел. У меня там девочка. Ната, до побачення. До побачення, дякую. Все? Все? Гоу, назад. Иди сюда, не бзди. Задание для одного. Теперь это ты. Кто выполнил задание? Напевно, я, потому что я же не с комаром боролся. Добре, давай. Давай. Андрюш, пиши на іншу сторону, може. Андрюша! Сіма Малака Медитейшн Центр. Ви знаєте, де це? Сіма Медитейшн Центр. А ви знаєте, де це? Нам потрібен центр медитації. Я знаю, що ви знаєте, де це. Так. Дуже добре. Ви знаєте, де знаходиться центр медитації? Поки дві перші команди поспішають на фініш, між лікарями та мамою і дочкою починається боротьба за передостаннє місце. Одна із двох команд ризикує назавжди залишити великі перегони. Ой, много, Василь. Тихо, стоп. Ні, все. Окей. Гоу, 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 гоу. А де ти стрілку видиш? Направо. Там фініш. А что ты решил, что сюда нам надо было? Сверху стрелка, готовать пас тут. Здесь нет ничего. Но тут они что-то делают. Это мясо, это мясное дело. Где тут стрелка? Вот здесь. Вот здесь. Вы из перца yes? Вот это чили делаете. Yes? Yes. You? Я думала, що буде хуже. Да, боюсь. Не треба, я палець болю. Ну, манікюра вже нема. Ну все. Так не будь, ну пожалуйста. Давай, давай, давай. Дай, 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 дай. А у них же ще да, вот так. А я йому показую, а он мне вот так. Fine, добре, fine. Добре. А я думаю, okay. А я говорю, і що? А он мне окей. Okay. А я, так это у них да.
Дуже добре. Быстро. Вирушайте до старого маєтка. Маєтка. Та візьміть наступний конверт. Быстро, мама, осторожно, здесь болото. Тут 34-й, тут 36-й. А нам какой? А нам нужно 12-й. Туда надо было бежать. Вон висит значок, видишь? Мы не дошли, вообще не хер делать. А значок какой? Вон флаг висит. Пошли. 7-й идем. Тань, бросай на хер рюкзаки. Завдання для одного. Я виконую. Ми їдемо на фініш, і нам потрібно бути першими. Фінал великих перегонів на Шрі-Ланці уже зовсім близько. За мить ви побачите. Яка з команд фінішує першою і яка прийде до фінішу останньою? За кілька хвилин світ чекає на вас. Це великі перегони, і шрі-ланкійський етап наближається до фіналу. Просто зараз ви дізнаєтеся, який з команд вдасться прийти на фініш першою. Ми їдемо на фініш, і нам потрібно бути першими. Сіма Малака – буддийська святиня у самому центрі Коломбо. Щодня крізь її двері проходять тисячі місцевих вірян. Сьогодні центр Сіма Малака готовий прийняти команди великих перегонів. Та-да! І раз, і два. Вітаю вас. Знайомтеся, це наш господар. Нірабу Канталія Віджита. Випийте тепер цієї води. В такий спосіб отримуєте благословіння від нашого господаря. Мушу вам сказати, що другий етап великих перегонів ваша команда завершила на першому місці. Я так і знав. Дякую. Ну що, проходьте до храму далі. Святкуйте. Тому що ми злагоджені. Класно все робили, ми одне одного підтримували. Насправді, мені дуже приємно. Навіть не сварилися, уявляєте? Це для нас взагалі, не знаю, нонсенс, мабуть. Окей. Окей. Thank you very much. Це було серйозно. Круто. Вирушайте до старого маєтка Донегал та візьміть наступний конверт. Один, два, три, іди. Учасники один за одним знаходять правильну маску та вирушають на фініш. А Олексій вичерпав уже майже всі спроби. Гравцям не варто забувати про штраф у 4 години, який може повністю змінити фінал перегонів. Дуже приводні атаковано, пожалуйста. Ні. Вирушайте на фініш, фініш до центру Сіма Малака. Пойдем, садимся в таксі, їдемо куди угодно. Там он. Итак, на ковер. Нет, стой, нет, назад. Как мы в прошлый раз. Как молодожен. Вітаю вас, хлопці. Спасибо. На другому етапі великих перегонів ви здобули срібло. Ну да, ми так і дали. Отлично! Ви стали другим. Остається. Давай, Вася. Це так маленькая наша. Проходьте до храму, хлопці, вітаю вас. Спасибо ще раз. Сьогодні у вас срібло. Проходьте. Спасибо. Жишуа! Оцей. Ні. Ой, блин, ну дядь!
одних и тех же приводил, блин, они одних разные, и тех же. Разные. Да какие они нахрен разные? Там с острым был, эй, ну поискать, все, 4 часа штрафа. Какие часа? 4 часа штрафа. Что страшно? Да, ты сегодня стоишь и ждешь, когда все придут, 4 часа штрафа. Ты приди вторыми. Пойди выбери, глянь. Thank you very much. Now. Один, два, три, іди. Один, два, три, чотири, пішов. Так. Лина, я в тебе верил. Вручайте на фініш до центру медитації Сіма Малака. Посквапитися, адже команда, що прийде останній, може залишити перегони назавжди. Побіжаю. Є, го. Пошли вже! Вітаю вас. Не хотілося б відразу вас лякати, але, можливо, ви поспішили трошки. Що у вас там сталося? В дійсності просто паршива зрительна пам'ять. Ви йдете ось туди і чекаєте 4 години. Олена та Олексій отримали штраф у 4 години. Проте у них є шанс залишитися у перегонах, адже до фінішу досі прямує 6 команд. Як же все хорошо починалось? Да все плохо починалось. Все хорошо було всередині. Последний уже идем. Давай. Быстро. Пошли. Там кобра сейчас полезет. Мамочки, нет! Да! Да. Пошли. Нет, почему? Нормально, нет, успокойся. Нет, я не могу, мама, нет. Я поняла, что надо будет делать. Надо будет играть на это. Ты будешь играть, а я буду кобру развлекать. Успокойся. Нет, я не могу это смотреть. А ты не представляешь, что она игрушка. Саша, представь, что она игрушечная. О, капец. Если через 2 минуты мы не сделаем, мы не выполним задание. Все. Вітаю вас, ви закінчили другий етап великих перегонів. Знайомтеся, це наш сьогоднішній господар. Мені Рабул Кантале Віджутай. Боже, какой кайф, как мы давно ждали вашей воды, это счастье. Ви третій. Да! Ви залишаєтеся. Спасибо, Вчера в Дубае, да, мы договорились, что мы поменяем для себя несколько целей участия, да, в этом шоу. Больше хотим отдаться этому кайфу, отдаться больше впечатлению. Меньше ссор, меньше обид. Но что-то не сильно у нас получается. Что там, не могу? Ты играешь, я змею достаю. Играй. Ай, боже мой! Тихо, быстро. Боже мой, не могу. Тихо, расслабься. Блин. Спокойно. Играй. Все, играй. Чтоб ты видела, что там было, ты бы прозрела. Это выполняю я. Это задание для уважного. Майора Пласс. Боже, слава богу, на боже, тук-тук ты уже закончился. Вся масса. Тук-тук, вот он здесь, идем. Боже, капец. Здесь. Раз, два. Вітаю вас, дівчата. Дякую. Ви пройшли другий етап великих перегонів. Можу сказати, що ви четверті сьогодні. Дякую. Проходьте, будь ласка. У нас нема бар'єр, ми будемо йти до кінця, скільки нас вистачить сили, ми покажемо найкращий результат, який ми зможемо. Який він буде, той найкращий результат. І, в крайній мірі, це буде найкращий результат для нас. Один, два, три, чотири, іди. Змія жовте лицо. Я тренер, я ще на вашу жизнь. А ти б бачила, як я змій доставала. Я це зробила за тебе. Я там вже 10 разів прошу. Там... А з мамою ми будемо розмовляти нормально після цього? Або будемо хамити всю життя? Спасибо большое. 4 часа. 3, 4. Ну що, батьки і діти, вітаю вас. Здравствуйте. Щойно ви закінчили другий етап великих перегонів. І сьогодні ви прийшли п'ятим.
Так, так. Вирушайте на фініш до центру медитації Сіма. Поквапиться, адже команда, що прийде останньо, може залишити стерегон вже сьогодні. Їдемо. Саша, закрой кришку. Окей. Завдання для одного. Делаю я. А, окей. Один, два, три, чотири, іди. Окей. Мамочка, удачі, я тебе люблю. Удачі. Маски. А там карнавал повним ходом. Пошла в апартаменты. Hello. Я не туда пошла. Здесь апартаменты. А як пройти туди? На вулицю. Yeah. Спустіться вниз і ліворуч. Буде? Окей. Thank you very much. Thank you. Дякую, bye. До побачення. У вас дуже гарні діти. La-la-la. Давай. Один, два, три, чотири. Іди. Окей. Okay. Все нормально? Так. Так, так. Вирушайте на фініш до центру медитації. Сіма Малака. Поплаптеся, адже команда, що прийде останньою, може залишити перегони вже сьогодні. Сіма. Поїхали, получимо удовольствие во время медитації. Goodbye, друзі, прощавайте. Ну що, не минуло і півроку, як ви нарешті дійшли. Я вас вітаю з тим, що ви продовжуєте брати участь в великих перегонах. Ми раді. Проходьте до храму. Спасибо. На сьогодні все позаду. Це та іголка, яку ми шукали на першому етапі. Вона впилась і сіла мені в штани. Вона, видимо, була синя. Я знайшла іглу дерев'яну. Тань, пам'ятаєш? Вона була без цієї іголки, і ми почали шити дерев'яною іглою. Мы были третьи до этого. Ты представляешь, Таня, иголку провозить по всему Коломбо. Ну, везде что-то нам нет фортуны. Дві команди поспішають на фініш. Олександр та Володимир – колеги лікарі із Запоріжжя. Алла та Саша – мама і донька із Києва. Тим часом Олена та Олексій – пара із Сімферополя – чекає, доки вичерпається їхній штраф у 4 години. Зараз кожна із цих пар має однакові шанси фінішувати останньою. Чотири години тому ви прийшли і отримали штраф. Чотиригодинний, сонечко сідає, день закінчується і штраф ваш вичерпано. За умовами нашої гри, тільки тепер ви вважаєтеся командою, яка пройшла етап. Ну і тепер ви можете зайти до храму, нарешті. Ми тепер слухаємо друг друга, довіряємо друг другу більше. І навіть якщо б, не дай Бог, звісно, це случилось, от якщо б ми зараз були останніми, ми сьогодні достойно, я вважаю, ми, мабуть, вместе вважаємо, що достойно ми сьогодні пройшли дуже хороший епізод. Ми пройшли по острію. Это же храм? Это медитация, центр, храм. Да, да, а у них да. Нельзя с открытыми совсем переодеваться. Прям на ходу времени нет, давай. Главное переодевайся. Блин, сейчас всех позреют. Аккуратно.
Лікарі приїжджають до фінішу раніше, ніж мати і дочка. Однак тут на них уже чекає старий знайомий. Вибачте, ви мені не заплатили. Хто це? Це авіадрайвер, який знайшов нам той центр, який не существує. Еще хватило наглости сюда приехать. Я, пожалуй, промолчу, комментировать не буду. Это точка зрения Саши. А что мы должны сделать? Money. Money. Гроши. Куда едем или нет? Разрахуемся с таксистом и забираем все речи. Мы ему должны 5000 рупий за то, что мы его проэксплуатировали. И в общем-то... Мы за 3000, говорят. Саша. Человек не уступит свое. Человек должен быть человек своего слова. Ты сказал, привезешь по времени. Ты не успел. Так, короче, разводняк идет 5 минут. 5 минут. Не поспешайте, не поспешайте. Я так зрозумів, у вас ще не вирішене питання з цим таксистом, який приїхав. Так. За правилами гонки ви маєте йому заплатити. Хорошо. 8, 9, 2400. Я тебе віддаю все, що у мене є, більше нічого нет. Быстрее, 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 вместе, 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 вместе. Вітаємо вас в цьому місті. Мушу повідомити вам, що великі перегони для вас не закінчуються, ви йдете далі. Що ми зробили? Анестезіологи где-то за нами, блин. И все, блин. И... Мы понимаем, что мы вынуждены их обходить. И мы не хотим, чтобы они уходили. И мы представляем, как им сейчас сложно. Может, им еще хуже, чем нам было. Ребята, простите нас. Саша, нужно быть всегда человеком. Окей? Окей. Окей. Нарешті, я вас вітаю, ви закінчили другий етап великих перегонів. Навряд чи я підійму вам настрій, якщо скажу, що сьогодні ви прийшли дев'ятими. Вам дуже не щастило сьогодні, хоча б маленька, але компенсація має бути. Можливо, це враження, можливо, це згадка, яка залишиться з вами назавжди. А можливо, ця компенсація буде великою. Наприклад, як зараз, тому що хлопці сьогоднішній етап не був для вас останній. Сьогодні ми потім все такий скажемо. Етап, який не залишає жодна команда. Всі команди йдуть далі, але ви маєте відкладений штраф 30 хвилин. Тобто, коли наступний етап ви завершуєте, до нього додаються ще 30 хвилин. Гра продовжується. Дивіться у великих перегонах рівно за тиждень. Big elephant! Oh, wait, please! Please give me 25 rupees! Перевернулся тук-тук. I want ко-ко-ко. Тут медицина бессильна. Тихо-тихо-тихо-тихо. Екзотичні країни та екстремальні завдання вже чекають на тебе. Випробування, яких ти не очікував, та подарунки, про які навіть не мріяв, вже на сайті перегони.oneplusone.ua. Випробуй свою силу у пригоді, яка змінить твоє життя. Твої великі перегони розпочинаються 13 квітня на перегони.oneplusone.ua. Бажаю успіху!